винесли прапор, виконали гімн України, а далі розпочали урочистості. Грамотами, відзнаками, теплими словами вшанували в Ужгороді річницю створення Збройних сил України. Повна зала тих, хто щодня одягає камуфляжну форму не задля краси. Хто, як не вони, знає, що таке захищати батьківщину. Патріотизм, сміливість та мужність, бажання захищати кожен клаптик своєї землі – це ті якості, які характеризують сьогодні кожного військовослужбовця Збройних сил України. І саме тому воїн-захисник є найбільшою гордістю в сучасному українському суспільстві. А героїзм закарпатців вже давно став легендою не тільки серед українців, а й далеко за кордоном та серед лав нашого противника. 25 років минуло із дня створення Збройних сил України. Колись одне із найпотужніших угрупувань військ у Європі оснащене сучасними зразками озброєння техніки. Однак час ішов і вже ні для кого не є секретом, що поволі українська армія бідніла. Однак біда об'єднала, і останні роки справи пішли на краще. Є в української армії ще одна секретна та надпотужна зброя – це патріоти. З кожним роком, можна сказати, з кожним днем йде все на покращення. Скажіть, будь ласка, яким він повинен бути справжнім солдатом? В першу чергу він повинен бути патріотом своєї країни, патріотом своєї землі, вірний, відданий. У складі закарпатського гарнізону є потужні підрозділи. Тут служать хлопці, які вміють боронити рідну державу. Але учасники АТО зізнаються, велику роль у розбудові Збройних сил відіграли волонтери. Півтори року служив на передовій. В місті Авдіївка, Піски, Опатна. Побув, побачив, що і як. Дійсно страшно, дійсно вбивають. Гірка правда. Волонтери допомагали їм, великий уклін, тому що якби не волонтери, дійсно за третій рік війни, війна би наша була проіграна. Під час урочистостей не злим тихим згадали й тих, хто більше не побачить рідного дому, матері та дітей. Тих, хто віддав життя за цілісність України. На жаль, на Закарпатті понад 80 загиблих. Відзнаками посмертно нагородили героїв. Зі сльозами на очах забирали нагороди батьки. Вам низкий поклон, ребята, чтобы все возвращались живыми и невредимыми, хотя это очень трудно. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну, та здоров'я і мужності тим, хто продовжує боротися за наше майбутнє. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!